9 ракет запустили по Миколаєву російські війська. Зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури. Від вибухової хвилі постраждали нові тролейбуси, які придбали для Миколаєва минулого року. Вибухи у Баштанці. Частина міста знеструмлена. Близько 5-ї ранку російські війська нанесли численні ракетні удари по Миколаєву. Пошкоджені житлові будинки, приміщення навчальних закладів, магазинів, готелів. За попередньою інформацією, серед мирного населення є один травмований. Про це повідомляє мер міста Олександр Сінкевич. Чули вибухи, була громко, страшно. Було зрозуміло, що десь рядом. Повиходили всі сусіди. Стали, хотіли розуміти хоча б, де, що відбувалося. Російські війська зранку 14 липня випустили по Миколаєву 9 ракет із зенітно-ракетної системи С-300. Про це повідомляє військова комендатура міста. Сьогодні зранку 14 липня російські окупанти вкотре нанесли ракетний удар по місту Миколаєву. Зруйновано кілька закладів освіти, пошкоджено транспортну інфраструктуру міста Миколаєва. Окрім того, зруйновано один з найстаріших готелів нашого міста, який знаходився просто в центрі нашого міста. Щодо жертв, наявної інформації щодо загиблих немає, щодо постраждалих уточнюється. Наразі тривають заходи з усунення наслідків ракетної атаки по місту Миколаєва. Одна із ракет влучила в готель, пробивши перекриття від 8 до 3 поверхів. Поруч зруйнований і бізнес-центр Миколаїв. Сьогодні вранці, як завжди, о 5 ранку Миколаїв було обстріляно. Знову зруйнували школи, об'єкти інфраструктури і Миколаївський бізнес-центр під назвою Миколаїв. Дуже символічно. Вони насправді думали, тут військовий об'єкт, чи може якийсь готель, в якому розміщуються військові. На 8-му поверсі будівлі був офіс Яни. Російська ракета знищила приміщення. Ласка, у вас був тут офіс. Да, і більше нет. Столько трудов, сил, душі було вложено. Більше нічого немає. А на якому поверсі він знаходився? 8-й. Прям ракета попала прям в саме центр моєго офісу. І я хочу знайти просто іконку. Хоча б її. Армія Російської Федерації поцілує в 2 навчальні заклади. В одній школі ущент зруйнована частина будівлі, в іншій вибиті вікна, двері, пошкоджений дах та фасад. Сьогодні в 5-й ранку знову Миколаїв піддався ракетних обстрілів Російської Федерації. Постраждали житлові цивільні об'єкти. Бачите, в центральному районі. В районі багато постраждали квартир, житлових приміщень, бачите, загальноосвітні об'єкти, школи постраждали. Є і, скажімо так, об'єкти загального громадського користування. Навпроти навчального закладу – готель Володимира. Внаслідок вибухової хвилі будівля зазнала значних пошкоджень. Власник розповідає, пощастило, що саме сьогодні не було відвідувачів. Бачите, тут стелі немає. Тут все треба перероблювати тепер. І один оцей наш номер дуже двохкімнатний номер. Він дуже сильно, бачите, туалет і дуже двері не відкриваються. Ось. І ось тут, звісно. Я саме тут був на місці пошкоджень. Коли це все зірвалося, можна так сказати. Це було десь. Дуже не скажу, між 5 та 6 ранку зірвалося, я був у номері, у нас є номер, в якому ми зараз живемо, це охороняємо, хоча ми вже почали працювати. І вже коли прийшов вибух, ми не спіли, укриття ми не спіли, а потім вже коли закінчилась повітряна тривога, то звісно вийшли і побачили такі руйнування, що просто зводять з глузду.
30 років роботи просто на смарку все потрібно встановлювати, тратити тепер гроші, час, і тому це дуже складно. Від самого ранку на місцях обстрілів працюють комунальні служби та працівники ДСНС у Миколаївській області. На місці влучання ліквідовують наслідки, ремонтують перебиті мережі електропостачання та розбирають завали. За попередньою інформацією, відомо про одного постраждалого, повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. В результаті ранкових обстрілів міста було пошкоджено 18 тролейбусів комунального підприємства «Миколаївелектротранс». Про це повідомила прес-служба підприємства. Наразі працівники здійснюють технічний огляд пошкодженого транспорту. Ще один зі снарядів російських військ влучив в автостоянку. На місці сталося загоряння автівок. Вибуховою хвилею в автобусах та легкових автомобілях повибивали вікна, деякий транспорт не підлягає ремонту. В результаті взриву розкорочений і знищений напроч порядка десятка машин, автобуси, грузові машини. Сила взриву така, що машини відлітали до 30-40 метрів. Значить, глибина воронки ви можете побачити при зйомці. Десь формат порядка 5 на 3 метри глибиною. Осколки машини, капот, в частности, переброшен через двухэтажное здание. Жертв, к счастью, и пострадавших немає. З 14 липня, з найбільшого ранку, стався обстріл міста Миколаєва. Під час обстрілу пошкоджено один із об'єктів міста Миколаєва, а саме готель. Відбулося руйнування поверхів з 8 по 5. На даний час для розборів конструкції задіяні 8 одиниць техніки та 32 чоловіки особового складу. Жертв постраждалих немає. Одна людина загинула в результаті обстрілу міста Баштанка, що сталося близько першої години ночі 14 липня. За інформацією ДСНС, зруйновані житлові будинки, частина населеного пункту знеструмлена.
Зранку війська Російської Федерації обстріляли Миколаїв ракетами. Пошкоджені кілька шкіл, житлові будинки та готель у центрі міста. Є поранені. Про це повідомляє голова обласної ради Ганна Замазєєва. Загалом за минулу добу на Миколаївщині поранення отримали 20 людей. Дітей серед травмованих немає. Загалом станом на сьогоднішній ранок у миколаївських лікарнях перебуває 335 людей. Ще 40 отримали допомогу амбулаторно. За добу з 13 липня на територію Миколаївської області зареєстровано 15 пожеж, дві з яких виникли в результаті потрапляння боєприпасів та уламків від них. На території Галицинівської територіальної громади Миколаївського району біля шламового поля загорілася трава та ячмінь на курені. В селі Білозірка Первомайської територіальної громади Миколаївського району рятувальники ліквідували пожежу житлового будинку площею 80 квадратних метрів та сухої трави 800 квадратних метрів. Інші 13 пожеж не пов'язані із веденням бойових дій. Групою піротехнічних робіт та підводного розмінування відпрацьовано 4 повідомлення про виявлення боєприпасів на території області. Вилучили та знищили один вибухонебезпечний предмет. Втрати російських військ станом на 14 липня. Особовий склад – близько 37 870 осіб. Танки – 1667 одиниць. Бойові броньовані машини – 3852 одиниці. 840 артилерійських систем, 247 реактивних систем залпового вогню, 109 засобів протиповітряної оборони. 219 літаків, 681 безпілотний літальний апарат, 188 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 2720 одиниць. Спеціальна техніка – 67 одиниць. 15 кораблів та катерів. Збито 155 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Після повномасштабного російського вторгнення патрульні поліцейські Миколаївщини беруть участь у бойових діях разом з підрозділами регулярної армії та сил територіальної оборони. Начальник управління патрульної поліції Миколаївської області Віталій Даніл розповів в ексклюзивному інтерв'ю кореспондентам Суспільного, зокрема, про перше бойове завдання мобільної групи добровольців з числа його підлеглих. Це сталося на початку березня, коли під час масованого наступу на Миколаїв російські війська висадились на військовому аеродромі у мікрорайоні Кульбакіна. Я кажу, звичайні патрульні поліцейські із вояками разом. Слава Україні! Я тоді отримав від генерала Марченка наказ. Каже, Віталій, ти зрозумій мене, каже, якщо вони зайдуть в місто, це зовсім інший бій. Ми готові до цього, але не зараз. Нам потрібно їх зупинити до входу в місто, тому що дуже важко нам буде їх вибивати, і це зовсім інший бій буде. Я одних хлопців, я не розумію, так як у нас аеродром Кульбакин, знаєте, поза місцем розташування такий. З різних боків можна зайти в місто Миколаїв. Тому я з однієї сторони залишив там тор, а з іншої сторони я з деякими хлопцями пішов на цей аеродром, якраз біля нашого управління. Я трішки побачив іншу історію, коли військові почали трішки відступати від аеродрома. Я кажу хлопцям, беріть РПГ, РПГ-7 і вперед. Вони беруть все на себе і кажуть, так, всі повертаємося, йдемо в бій. Військові не зрозуміло таки дивляться на мене, каже, з чим, ви хто, взагалі, хто веде в бій? Кажу, я патрульний поліцейський. Ти розумієш, каже, там танки, там БТРи, там це. Кажу, розумію, але іншого виходу в нас немає. Ми повинні в першу чергу ми повинні були зав'язати бій, не дати їм зайти в місто. А потім вже дати коректування артилерії, яка могла відпрацювати по ним. Інтенсивні обстріли Миколаївщини свідчать про втрату ворогам надії на захоплення області та бажання якомога більше нашкодити. Про це, зокрема, у коментарі для сюжету про економічні інтереси російських агресорів на Миколаївщині кореспондентам Суспільного сказав кандидат економічних наук, заслужений економіст України Олексій Мирошниченко. Я думаю, що це просто елементарне бажання залякати людей і напакостити в економічному плані. Бо якщо б вони хотіли і мали, бачили шанс захопити ці підприємства, вони б намагалися їх зберегти. Бо це є, якби, ну, це є ресурс, це є матеріальні
якби цінності, які можна використовувати для в економічному сенсі. Якщо вони не хочуть, от просто напакостять, знищити, щоб українці вже не могли використовувати їх для власного розвитку економіки, для власних потреб в цій ситуації. Бо ми бачимо все-таки, що дійсно вони ну, наскільки неприцільна з точки зору якби попадання цих ракет, але все одно вони намагаються вразити ті підприємства, які мають якийсь потенціал, які працюють, а не просто пуляють там чисте поле. Або навпаки, намагаються попасти в житлові масиви, щоб просто залякати місцевих жителів. Вони зацікавлені в тому, щоб люди виїхали, щоб звільнили території. Тоді важче ці території захищати, гірше, ну, якби, має постачання армійських частин, бо коли все-таки у тебе за спиною нормально працююче місто, це і харчування, це і побутові послуги, це і в кінці кінців ремонт техніки, це все інше набагато легше робити для своїх захисників. П'ятнадцятого липня в Миколаєві очікується ясна погода без опадів. Температура повітря колуватиметься від 18 градусів рано вранці і до 31 вдень. Вітер південний зранку о 12 зміниться на південно-західний. Сягатиме 4,2 метрів за секунду. Відносна вологість повітря вночі та вранці до 92%, вдень знизиться до 38%. Тиск 761 міліметр ртутного стовпчика.